Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні ми будемо спілкуватися на дуже важливу тему, як боротися із наркозалежністю, з алкогольною залежністю, де знайти центр, де допомагають вилікувати залежність. Сьогодні ми спілкуємося із психологом, консультантом із терапії у залежності Ірина Филипчук та Іваном Савчуком, реабілітантом. Доброго дня. Доброго дня. Справді, тема така, яку піднімають вкрай рідко, тому що це, напевно, десь і соромно, люди бояться зізнатися, але вона дуже важлива, тому що вона поширена, ця проблема поширена. Сьогодні ви розкажете нам про центр, який існує у Львівській області, і люди, які дійсно відчувають, що мають залежність, можуть прийти на реабілітацію. Розкажіть, будь ласка, де знаходиться цей центр? Ми знаходимося у Львівській області, село Добрівляни. Наш центр називається Назарет, є українським греко-католицьким центром. Як там проходить реабілітація? Кому ви допомагаєте вийти із складного становища? Наша реабілітація відбувається з того моменту, коли людина проявляє бажання і усвідомлення, приходить до неї та, що щось в моєму житті пішло не так, я з чимось не справляюся, і наркотик чи алкоголь створює певні проблеми в моєму житті, так, і визнає, що потребує допомоги. Тоді звертаються до нас в центр. Наш центр є відкритим центром, це означає, що ми не маємо решіток на дверях, на вікнах, наша територія не має високих парканів, і в будь-який момент, коли людина, наприклад, захоче зупинити цей процес, то вона вільна, може йти, ніхто силою її не тримає. Тобто всі знаходяться, клієнти, які в нас проходять зараз реабілітацію, за власним бажанням. Яким чином про вас дізнаються клієнти, ви про них? Я думаю, що ми дуже вже такий відомий центр. В нас є своя сторінка в Фейсбуці, Інстаграмі, де ми дуже часто викладаємо інформацію, висвітлюємо якби такі моменти із нашого реабілітаційного процесу, як оця терапія відбувається, як відпочивають наші хлопці, що вони отримують від цього процесу. Так само влаштовуємо навчання для соцпрацівників, для психологів, для тих, хто дає нам такий запит, кого цікавить та тема, то ми проводимо різні семінари, тренінги і відкриті надавати інформацію, ділитися тим досвідом, як ми працюємо з такою хворобою. Також ви згадали поза кадром про таке поняття, як свідчення. Я правильно розумію, що це таке, що це означає? Свідчення означає, що це ті хлопці, які проходять в нас реабілітацію, чи дівчата, за власною згодою погоджуються розказати про свою історію життя, так, чи про свій досвід вживання, для того, щоб нести звістку в соціум. І, напевно, мета такого свідчення – це донести людям, що є вихід з такого, з такої проблеми, з такого положення, так, і що це є хвороба, і потрібно лікуватися, тому що вона сама по собі не проходить. Дуже часто можуть плутати наркоманію, алкоголізм з перехідним віком, можуть з якимось поєднувати це труднощами в житті, проблемами, так, що людина не старається, не справляється, і коли, наприклад, якщо не буде проблеми, то не буде вживати. Справді, коли людина вже є узалежнена, то вона буде вживати і самі дуже важко себе зупинити, тому що тут втрачається контроль над речовиною, і тоді потрібно ізолювати себе на певний час, побути із собою і зрозуміти цю суть хвороби, як вона проявляється, і працювати з нею психотерапевтично. От, пан Іван, ви не тільки зважилися на важливий крок, на реабілітацію, на визнання того, що ви маєте залежність, ви навіть вирішили розповісти про це публічно. Чи можете поділитися своєю історією, коли це розпочалося, чому, і чи зрозуміли ви от зараз, де була та точка, від якої все розпочалося? Що спричинило? Та я так скажу, що мене зативання, мені 17 років і я залежний від наркотиків. Я виховувався в сім'ї тій, якій мама і тато поїхали в Лондон заробляти гроші, коротше. І мене лишили жити з бабусею в селі і з дідом. І мені ні в чому не відказували ніколи.
Мене любили як дитину, там, і я мав все, що я хотів. Батьки за кордоном, я щось казав, то я і мав. Я в селі був, там, мене не любили там, люди, там, бо то, що, ну, я реально все мав. До мене приходили. Там, та, і... Потім приїхали десь батьки в 7 років, і я так, блін, відчув той тиск. Я відчув, що від мене щось хочуть, що я щось... Що вони щось хочуть від мене, коротше. Ну. Якісь такі питання, щось вчитися в школі, там, заставляти. Там, та. І то так мій батько. Та. Ну, він мене заставляв там, вчитися, він мене заставляв там, ходити на тхеквондо. Він мені ламав право вибору, я ображався на нього. Там. Мені було важко приймати те, що мені бабуся там, ніколи нічого не упрікала і не говорила, а тут так мені говорять, там, роби то, роби то, роби то. І я сидів вдома, там, мене не випускали на вулицю. Ну, бо мені треба було вчитися. Але я так не ображаю зараз на батька свого, ну, зато, бо я знаю, що він хотів краще, але він просто по-другому не вмів. Далі там, він їздить за кордон, там, я вже починаю в школі. Він почав їздити знову, мама лишилась зі мною, я почав вже в школі там, чудити. Я так, ну, там, якісь уроки зривати, виходити, тікати. Там, десь був клас 4-5. Потім я вже так, що мене виганяють з класу, я переходжу в другий. І в 6 класі там, я так вжив алкоголь. Ну так вже конкретно я починаю вживати там, алкоголь, бо сірети там почалися десь з класу 4-го, там, 5-го. Я так зрозумів, що то щось не то. Ото не моє. Ну, алкоголь то не моє, він мене... Мені не класно з ним. І то так якось так відбувається, що перший такий наркотик – це трава. Ну, я так влюбився з неї, просто, ну, я зрозумів, що то моє. Я там відчував себе впевнено, класно мені було. Я нічого не пам'ятав своє дитинство, мені не треба було задумуватися, мені було байдуже на весь світ. Я не був самим собою, я був в своєму світі. І я так... Я так просто почав вживати вже, ну, один раз, другий, попідряд просто. Просто повертатися до того стану. Так, і так кожен день. Отак. І, бо так просто я знаю, історій дуже багато є, що там один раз вжив, потім якийсь час я не вживаю, забуваю за то. А в мене, ну, так вже часто. Все. Тобто це виходить з якого віку? З 12 років, 6 клас, кінець 6 класу десь. Літо, виходить. Та, і я вживаю там цю траву десь до зими, з літа до зими, систематично вже. І я там говорю, що то просто то трава, то не наркотик, там її курять всі, і це нормально, бо я так спілкувався в такому кругу людей, що, ну, район, пацани, вулиця, і мама там, мені не указ було там. Невже такого самого віку діти, як і ви вже на той, тобто велика компанія людей вживала наркотик? Ну, то були старші люди. То вже були старші пацани, то 17 років, мені було 12, їм було по 17, по 16. Я був самий молодший, в яких компаніях я би не був. Потім трава, потім якийсь клей і якісь такі штуки там вже. Ну і виходить, ну, але я займаюся футболом, я займаюся тхеквондо, що мене батя не бив. Там, та, ну, бо кожен раз, коли він приїжджав там з Америки, та, то він мене просто бив за якісь мої поступки. І від того я просто, от мене просто, ото такий став переломний момент, я розумію, що наркотик мене спасає від того стану. І він приїжджає якийсь час вдома, я вичікую той момент, коли він їде, я назбираю грошей, і я йду, я зриваюся з цепки просто. Невже так легко дитині отримати наркотик? Так. На сьогоднішній день дуже просто все. Це відбувається завдяки співпраці із дорослими людьми, які продають дитині? Так. А зараз ще інтернет. Бо я коли ще почав вживати, то в мене в місті не було там закладок, там, як зараз є по інтернету, там зайшов в Телеграм там зараз. Бо на даний момент, коли я вже от в кінці, вже я там десь на мій 4-й рік, то я вже так по закладках, так, бо не спілкувався ні з ким. А тоді то просто старші якісь такі пацани, які там допомагали з тим. Чи вам справді здавалося, що ви легко можете покинути? Чи ви хотіли переконати себе та інших, що ви незалежна людина? Після кожного вживання я собі завжди говорив такі оправдання, що я спригну по-любому. Якийсь день настане, він настане там, що по-любому. Ну, 100%, що я сильний і я там спортом займаюся, я там можу багато чого, там, мене поважають люди, як я там не зможу там якийсь наркотик, який мені там просто дає якогось задоволення в житті, якихось красок мене наповнює. Ну, не відказатися від нього, ну, не вірив я в то. Коли зрозуміли, що все-таки не так все просто?
Я не знаю, та певно, то таке питання, що і до останніх своїх днів там, та, я собі говорив, що я спригну сам, бо реабілітація – це важко. Дуже важко, я то знав, я то розумів, та навіть в центрі я собі говорив, що я спригну там. Ну, коли приїхав вже в центрі, в дорозі, я точно пам'ятаю, що мені не потрібно, я сам би спригнув, просто ну, так сталися обставини. То вже така моя праця була, от, і рамітерапевти, оце. І це вже така праця з нею була, визнання того такого безсилля стопроцентового, бо в мене не було от, прийняття того, що я ніколи там не зможу більше. А чому ви покинули? Закінчилися гроші чи свідомість? Першу реабілітацію? Покинули вживати наркотики? Та бо то, що в мене такий досвід, що реабілітація, психушка вже була, в мене там були вже параноїчні такі напади якісь такі, бо я почав вже, просто вживав, почав вживати такі вже стимулятори, що я думав, що хтось мене чекає, що хтось за мною ходить, що десь я не там, де треба, якийсь світ не той, що мене вб'ють, коротше, там. Я не ходив в темноті, я не ходив по чорних вулицях, я перекидав всіх, кого можна, своїх друзів, я виніс з дому все, що тільки можна. Я вже навіть збився з рахунку, я так що згадую, кожен раз щось згадую нове, от зараз на реабілітації рік чистий, рік і 5 днів, я згадую, що я щось вкрав. Бо я того так не пам'ятаю, ну там від золота до дрельок, до іксбоксів, до телефонів і так далі, дуже багато всього. Ну коротше, половина техніки вдома немає. Як ви почувалися не тільки психологічно, але й фізично? Це ж, напевно, сильно вплинуло на стан здоров'я. Ну, так, от, я приїхав літом в село от, на спришку очередну, бо в мене їх було три чи три, да? Оце, і я вже відчув, що в мене почки болять, так нормально. Я дуже ходжу часто в туалет, ну, просто це такий наркотик, що він дуже сильно дає на почки, там, ну, оце, які є. Просто я все синтетика, в мене і екстазі, і марки, і солі, і амфетамін, то все синтетика, та? Ото, що я вживав, і вона дуже сильно дає от, на то, та? І на зуби. Ну, в мене зуби, от я от тільки доробив, що от лишилося чуть-чуть. То вже десь, ну, в кожному зубі пломба. Ну, в кожний зуб в мене зроблений. І почки я ще не перевіряв, але ну, я чую, що мене воно тяне, коротше, коли я на морозі. Так само ноги в мене після підвалів, де я жив, там, коли ми з дому виганяли, так само ноги на морозі стою, ну, там, і починаю крутити, викручувати ноги дуже сильно, так як на абстинентному синдромі, так як на ломці. Ну. Тобто через наркозалежність вас вигнали з дому? Так. В 16 років. Сказала, що не хочу з тобою жити, мама. Я не буду з тобою жити, їдь в село, коротше, бо я так в 13 їхав в село, в 14 і в 16. Три рази. Я навіть в селі вчився, бо так обставини складалися, що мене батя мав там бити, бо я знову повиносився з дому. Три рази от такі були штуки. Наскільки ви зараз усвідомлюєте, що це проблема, а наскільки можете відповісти, чи почали б ви, якби повернути час назад? Чи могли б ви встояти перед цим? Це таке питання. Я не знаю. Я не жалію ні за що, точно. Я не зможу час повернути назад. Я не знаю, як воно могло бути. Так сталося, значить так сталося. Все. Наскільки складна реабілітація? Я так розумію, вже рік ви? Рік і 5 днів, так. Реабілітація дуже важка, насправді. Ну, міняти себе, свої стереотипи, там, якісь такі моменти по якихось принципи, поняття, там, та, хоч і я там невеликий, але я з такими людьми виріс, які там жила, була і так далі, там, по тюрмам і розказували, як жити. Там, ну, дуже важко там, не брехати, не маніпулювати, не хитрити, не лінитись, не вкрасти щось, якусь там, наприклад, їсти хочу. Та, я ж завжди собі міг вкрасти, а тут холодильник відкритий, не піти на реабілітацію, не вкрасти. Ну як, блін, я не піду і не вкраду, ото, ну, блін. І то я не роблю того. Або там стоїть чиясь Кока-Кола в кімнаті. Ну і я собі зразу можу оправдати там. Ну я йому просто потім скажу, що я її випив. Я маю шукати зараз. Я шукаю, говорю тій людині, що я візьму Кока-Колу, то я попив раніше, просто її випив, бо йому не сказав. Ну. Чи можете ви пояснити, з чого розпочинається реабілітація, наскільки складні ці перші кроки? Реабілітація починається, напевно, так воно складається із таких зовнішніх обставин, які підштовхують людину до того, що потрібно лікуватися. Це називається зовнішня мотивація. Насправді дуже маленький відсоток людей приходять із власним бажанням і розумінням, і усвідомленням того, що я є залежний.
Зовнішні обставини – це такі, наприклад, як виганяють з дому батьки, бо вже не можуть жити із залежним, чи подає на розлучення дружина, наприклад, та, чи є загроза якогось тюремного ув'язнення і так далі, чи є багато кредитів, шукають. Тобто якісь такі проблеми, які давлять на особистість, і тоді вона дає згоду на те, щоб лікуватися. Але внутрішнього усвідомлення і розуміння нема, тому що в цій хворобі діє такий механізм заперечення і ілюзії, який захищає від цього усвідомлення, тому що воно є болючим дуже. І таким чином не дає побачити ту реальність, яку собі створює залежний. І в кожній своїй проблемі він або шукає винних, хто йому в цьому винуватий, або виправдовує це і заперечує, що от тільки це так сьогодні, я завтра це виправлю. Коли намагається виправляти, це виправляє точно з речовиною і створює собі ще більші проблеми. Ось. І реабілітація, власне, починається з того, що людина до нас приїжджає, підписує з нами контракт, перший місяць вивчає програму, дивиться, що відбувається, так, такий період адаптації. І помаленьку ми, як працівники, мотивуємо їх, підводимо до усвідомлення, так, що ці наслідки, які склалися, це є наслідки вживання. І методом також групової терапії вони це розуміють, тому що кожен, хто сидить в тому колі, ділиться своїм досвідом, і це працює найкраще, коли сидить людина і каже, я там залежний від наркотику, та я втратив сім'ю, наприклад, в мене є такі проблеми зі здоров'ям. Я от розумію, що є ось такі і такі наслідки, і я так більше жити не хочу, я вирішив змінюватися. В такому проговоренні новачок, наприклад, та, який приїжджає до нас на реабілітацію, ідентифікує себе в тому, розуміє, що це практично все про мене, так, я так само, і розуміє, що дійсно потрібно змінювати, інакше, продовжуючи вживання, ну, буде дуже такий негативний наслідок, навіть смерть, тому що ця хвороба є смертельною. І на завершення, чи можете розказати про сам центр, скільки спеціалістів там працює, скільки наразі там проходять реабілітацію людей? Так, в нашому колективі є психотерапевти, консультанти із терапії узалежнення, працюють духівники, є нарколог, є психіатр. В штаті всього працівників так 25, напевно. Ще питання забула яке? Скільки людей зараз проходить реабілітацію, так, і яка саме залежність, тому що мова не тільки про наркозалежність? Так, ми працюємо із ігровою залежністю, наркотичною та алкогольною залежністю. Наразі в нас перебуває 90 осіб. На нашій території є 4 корпуси, де мають змогу проходити реабілітацію, і є суто окремий корпус, це де проходять реабілітацію жінки. Вони є віддалені якби від хлопців. Багато з них мають можливість проходити лікування із дітьми, з якими ми так само допомагаємо їх так соціалізувати тих дітей, тобто влаштовуємо в садочки, в школу, надаємо такий соціальний супровід і підтримку. Дякую дуже гарно за цікаву розмову. Бажаємо вам успіху і вам, зокрема, успіху на вашому складному шляху. Дякую за увагу нашим глядачам. Залишайтеся разом із нами і не перемикайте.